Можна в будь-який час виїхати, так, якщо бажаєте, і не обмежуєш себе кордонами. Єдине, що опять же ті самі гроші, ті самі зарплати, які не дозволяють багато українцям виїхати. І хотілося б, звичайно, і діти хочуть, і побачити, і все, але дуже тяжко матеріальне забезпечення. Ми дійсно можемо краще, швидше їхати до Європи, до цього. Це, з одної сторони, да, психологічний фактор є. Юре? Де-факто, повірте, хто мав можливість їхати за кордон, він мав уплатити $38, 38 євро і поїхати, і бути там, в Європі. Тобто на сьогоднішній день, в цих економічних умовах, попри все, проста людина поїхати чи так, вона не може поїхати в Європу, тому що все одно треба мати гарантію. Або 35, або 50, або 100 євро на добу, в залежності якусь країну, до гарантії, прочі. Вся Україна говорить, що хотілося б, щоб були дороги такі, як в Європі, щоб місця, де є такі відповідні місця, де дуже велике скупчення людей, щоб там було якесь продумане, щоб зручно було, комфортно. Щоб естетично було в кінці кінців, вони просто зробили і далі не внікають, наскільки воно вписується, так би мовити, гармонійно чи ні. Щоб ми не були в таких ганебних списках внизу, всяких таких списках, де вимірюють там, наскільки комфортно, щаслива людина в Україні живе. Ми там десь внизу. Чому вони внизу? Я не можу досі зрозуміти, чому ми внизу. Чи в Україні люди кожен за себе, як ото кажуть, моя хата з краю, чи ще може якісь, чи то, що дуже вороваті люди. Я не знаю, я не можу сказати одним словом. Треба задумуватись, треба думати, тому що подивишся, скільки, от друзі кажуть, скільки в Польщі наших працює, просто волоси дибом стають. Це ж колись держава вклала гроші, вивчила цих людей. Вивчила, заплатила зарплати вчителям, щоб ці люди 5 років десь були вищі, в престижному, а потім вони їдуть десь ремонтують, бо там євро платять набагато вищі зарплати. Це що, нормально? Це зовсім нормально. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.